Але не сподівайся, що тебе візьмуть на роботу одразу після першої вази. Люди без досвіду нахуй нікому не потрібні. Ось така гірка правда. Привіт, це Джуніорс. Я сьогодні один і буду розповідати тобі про різні сфери 3D і куди ти можеш податися, якщо ти взагалі новачок і нічого не шариш про цю сферу. Наприклад, ти подивився якийсь фільм чи зіграв у якусь гру. І тобі сподобалося, і ти такий, так, оце я хочу робити, мені це реально подобається. Але ти не знаєш, що робити, куди йти і як це робити. Ну тоді це відео якраз для тебе. Я зібрав тут декілька варіантів для початку у 3D. Дивись заставку, і погнали! Почнемо з мого улюбленого, це персонажі. Це заняття на декілька років, щоб дійсно шарити у темі. Треба вивчити анатомію, теорію кольору і взагалі почитати мільйон статей і подивитись мільйон відосів, і постійно скульптити щось. І через два роки ти вже будеш круто робити і буде шанс потрапити на роботу. Просто потрібно постійно гібашити, і все буде добре. Якщо ж тобі цікава персонажка, обов'язково глянь наші інші відоси по цій темі. До речі, я зараз читаю дуже круту книжку, в ній є все: і анатомія, і скульптинг, і ретопологія. Якщо у тебе є гроші або вона у тебе вдома, то обов'язково почитай, це буде дуже корисно. Наступний варіант це моделінг у цілому. У ньому є багато різних підтем, починай робити щось, а потім уже обирай більш вузьку спеціалізацію. Ти можеш обрати зброю чи броню для персонажа, щось таке. Займе це багатьо часу, приблизно один рік, але такі спеціалісти дуже потрібні, і коли ти почнеш робити добре, ти точно зможеш знайти роботу. Якщо говорити про моделінг, то обов'язково треба сказати про пропси. Так називають вази, картини, пляшки, ну тобто найпростіші речі, які багато де використовуються. Це найшвидший шлях потрапити в індустрію, Ну в плані через півроку ти вже зможеш кліпати про пси на достойному рівні. Щоб робити про пси, треба знати значно менше, і багато людей цим користуються. Вони отримують досвід роботи роблячи пропси, а потім уже шукають більш цікаву роботу. Але не сподівайся, що тебе візьмуть на роботу одразу після першої вази. Люди без досвіду нахуй нікому не потрібні. Ось така гірка правда. Якщо ж тебе не дуже цікавлять вазові картини, а ти більше кайфуєш від вогню, диму і руйнування, то в мене для тебе хороші новини, це теж частина 3D, і до речі, дуже складна частина. Я не шарю у цій темі, але впевнений, що не менше півтора року потрібно її башти задля хоч якогось сприятливого результату. Софт, в якому робиться вся ця хрінь, це ходіні. Якщо вас це зацікавило, то гугліть про ходіні, я думаю, ви знайдете багато чого корисного. Ще одна частина 3D це анімація. Я думаю, всі чули і зрозуміло, що швидко це не буде. Треба вивчити кучу всього, витратити багато часу, а основний софт це має. Я не аніматор, тому точних термінів і дати сказати не можу, але вивчення точно не буде швидким. Можливо, я колись зроблю ресерч по цій темі, а потім загальними словами розкажу тобі, як і що працює. Ще один варіант це рендер По назві, я думаю, зрозуміло, що треба розбиратися в рендері. Таких рендерів існує багато. Але найкрутіший і найпопулярніший це Арнольд, там рендерилося дуже багато крутих фільмів. Якщо ти кайфуєш від рендеру і тобі подобається крутити якісь настройки, то це якраз для тебе. Крім того, ти можеш паралельно вивчати 3D Max і моделити меблі. Є купа заказів про моделювання і реалістичний рендер якоїсь кімнати. І у тебе буде можливість заробляти на сраних меблях і тренуватися у рендері паралельно. І остання професія в моєму списку це композер, чувак, який накладає готові 3D-ефекти або моделі на фільм чи відео. Коротше кажучи, у нього на руках уже все готове, його задача впихнути цей фільм так, щоб це виглядало натурально і реалістично. Також композери іноді виправляють дефекти на моделях, якщо такі дефекти знайшлися. Якщо ви зовсім новачок, ви можете починати з After Effects, але наскільки я знаю, зараз у студіях золотим стандартом вважається нюк. Підсумовуючи, ти можеш вибрати будь-які направлення. Ну і зрозуміло, це твоє право. Але я пропоную спробувати декілька направлень, а потім вже вирішувати. Для чувака, який вміє все і потроху, навіть спеціальна назва є 3D-артіст. Я вважаю, для початку краще побути 3D-артістом, пробувати кожне направлення, а вже потім зробити вибір. Але це тільки моя думка. У тебе є своя голова на плечах, остаточне рішення все одно за тобою. Головне правило, яке працює незалежно від твого рішення, треба наполегливо вчитись і багато працювати, як би заїжджено це не звучало. Працювати ми тебе не заставимо, а ось навчанню допоможемо. Ми поступово будемо викладати все більше матеріалу по різним аспектам 3D індустрії. І ми будемо робити це у такій формі, щоб тобі було якомога легше зрозуміти нас і навчитись чогось нового. Якщо тобі стало цікаво дізнатися про конкретне направлення, пиши про це комент. Ми почитаємо, зробимо ресерч, а потім викладемо усе в зрозумілій формі. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь. Пока!